3 грудня в Руденському фізкультурно-оздоровчому комплексі за підтримки та з ініціативи мера Покровська Руслана Требушкіна та Сергія Федорова пройшов відкритий турнір з дзюдо. Цього разу на татамі мірялися силами 56 спортсменів 2008-2009 років народження з двох міст – Покровська та Руденського. Готувалися маленькі спортсмени до цього турніру дуже старанно. Принаймні, так стверджують їх тренери. До речі, саме вони виконували роль суддів та оцінювали поєдинки своїх підопічних. Суворо, але чесно та справедливо. Готувалися і емоціонально, і фізично, і психологічно. Чекали, вважали по дням, коли буде цей день воскресіння, 3 декабря. Проведення подібних турнірів вже давно стало доброю традицією. А в Руденському фізкультурно-оздоровчому комплексі завдяки Покровській міській владі створені всі умови для змагань будь-якого рівня. До речі, ФОК відвідують не тільки діти, а й люди різного віку. Проте малечі приділяють таки найбільше уваги. Соревнования такие мы практикуем, это как матчевые встречи между Руденской школой дзюдо и Покровской школой дзюдо. Это продвигает именно мальчишек первых лет обучения, групп начальной подготовки. Все равно они прошли эмоционально, красиво. И главное, это мы говорим, как правило 4У придерживаться. С удовольствием выходить, уверенным, успех и удовлетворенность. И вот мы прививаем это качество. Звісно ж, головними вболівальниками турніру були батьки, рідні та родичі, які з хвилюванням підтримували своїх маленьких спортсменів та з нетерпінням чекали результатів змагань. Я сьогодні прийшов болеть за дочку, за сина. Турнір прекрасний, соревнування хороше, все подобається, все замечательно. Я сьогодні прийшов підтримати сина, підтримати його в його успіхах. Як вам організація турніру? Обалденно, красиво. Молодцы, достойно. Болеем за команду города Покровск, тренер Николай Данилович Колчин. Организация отличная, все очень интересно. Детки отлично подготовлены, высокий уровень. Конечно, хорошо, что есть такие соревнования. Конечно, хорошо. Это что отвлекает от улицы и для здоровья полезно. Пришли болеть за нашего сына. Занимаемся уже 2 года. Как вам организация турнира? Прекрасно, як завжди, на вищому рівні. Ініціатори турніру Руслан Требушкін та Сергій Федоров також активно вболівали за маленьких дзюдоїстів. Що радує в таких соревнованиях? Що завжди з маленькими дітками приїжджають їх батьки. Їх там бабушки, дідусі, які з дитинства їх приучають до спорту, до фізичної культури, яка потом им пригодится в жизни. То есть они сейчас самое главное делают. Они прививают привычку быть спортивными, значит быть здоровыми, значит быть активными. Это говорит о том, что когда они себе будут ставить какие-то в жизни цели, они их учатся сегодня достигать. Поэтому сегодня праздник дзюдо прошел у маленьких деток, праздник спорта. Очень приятно, что несмотря что день выходной, да, то есть можно было там заняться какими-то другими делами, то есть не поленились, приехали, поборолись, получили огромное количество здоровых, положительных эмоций и уехали с хорошим настроением. Мы преследовали цель устроить праздник спорта, праздник силы, праздник мужества, чтобы наши дети на этих соревнованиях попробовали свои силы, сделали выводы, где им нужно еще потренироваться, чтобы в дальнейшем они могли покорять все больше и больше спортивных высот. Я желаю им, конечно же, прежде всего быть уверенными в себе и в своих силах, потому что от уверенности очень много зависит. Я им желаю больше тренироваться, здоровья и новых спортивных побед. Виправдати сподівання почесних гостей та надії батьків з усіх сил намагалася і малеча. Взагалі, вони старанно готувалися до цієї зустрічі. Кожен викладався наповну. І, звичайно ж, сподівався на перемогу. Турнір був дуже сильний. Суперники дуже були сильні. Я старався виграти. Я дзюдо вже займаюся 3 роки. Мені дуже подобаються ці турніри. Мені дуже подобається цей вид спорту, тому що там можна поборотися і зайняти якесь місце. І там треба ще вчитися, вигравати, проігрувати. Надіюсь, що я зараз займу перше місце. Я поборол
своего соперника, надеюсь, что получу призовое место. Мне очень понравилось, потому что здесь много призов, много дипломов. Если, конечно, кто-то проиграл, то нужно учиться на своих ошибках и ездить много раз на разные соревнования. Тут можно учиться бросать, там всякие новые приемы вырабатывать и побеждать и радоваться. Після кількох годин запеклих поєдинків настала вирішальна мить – визначення переможців. В чесній боротьбі першість вибороли покровські спортсмени. Адже вони отримали 7 золотих медалей, а юні спортсмени Роденського – 4. Додали святкового настрою від перемог і приємні сюрпризи. Від мера Покровська Руслана Требушкіна та Сергія Федорова не тільки переможці, а кожен з маленьких учасників змагань отримав приємні подарунки. Тож ні діти, ні батьки не стримували радості та щиро дякували організаторам турніру за позитивні емоції.